У Черкасах стартували шкільні випускні. Найпершими у тих, хто закінчив початкову школу. Таких цьогоріч у місті більше 2,5 тисяч. Про особливий шкільний день та про поради педагогів щодо літнього відпочинку – Ірина Куйбіда. Ми закінчили, і я буду сумувати за своєю вчителькою, за всіма друзями. Було мало уроків, було не дуже важко, але в п'ятий клас ми перейдемо і буде ще важче. Різні предмети нові, нова вчителька і багато інших і інтересних пригод. Це випускники 4 класу пригадують початкову школу і готуються до переходу в середню. Перший випускний для них – час підбиття підсумків і демонстрація талантів. Педагоги розповідають, перехід із початкової до середньої школи – переломний момент для дітей. Хоч кажуть, сучасні школярі легше адаптуються до нових умов, та все ж батькам радять влітку підготувати дітей до нового етапу. Звичайно, оздоровлювати, побільше надати їм можливості відпочивати. Ну і не забувати про те, що відпочинок повинен бути активним, щоб вони не тільки просто були залишені самі на себе, ну а звичайно, і треба спланувати їхній відпочинок. Про спільну відповідальність батьків і педагогів у вихованні малечі говорить секретар міськради Олександр Радуцький. Серед випускників початкової школи і його син. Тож на міні-випускному у 28-й школі обранець і прохання освітян до владців приймає і як батько вчителям дякує. Дійсно, нам не вистачає іноді уваги надати своїм дітям. І все це ви замінили, ви для них стали другою мамою. І я абсолютно впевнений, що вони будуть все своє життя пам'ятати свою першу вчительку. За інформацією міського освітнього департаменту, початкову школу цьогоріч закінчують 2667 юних черкасців. Загалом вже зі школою прощаються близько 3,5 тисяч абітурієнтів. Ірина Куйбіда, Владислав Тягун, Віка, новини.